І вже стало відомо, чим отруїлися школярі у селі Вікно, що на Буковині. У супі, салаті та у воді з криниці фахівці виявили кишкову паличку. У каві з молоком – золотистий стафілокок. Нагадаю, масове отруєння сталося у цій школі минулого четверга. Занедужили 20 учнів і 6 педагогів. До нас вони потрапили з діагнозом гострий гастродуоденоколіт, невиясненої етіології. Стан не є важкий. На даний момент зроблені всі медичні заходи, які необхідні. Окремі порушення спеціалістами Держпродспоживслужби на харчоблоку було виявлено по ходу епідрозслідування. Нами було з'ясовано, що питний режим організовано в такий спосіб. Криниця поряд і вода використовується для пиття. Наразі триває лабораторне дослідження.